Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Мене звуть Максим Бондарєв. Це проект «Тема дня». Працюємо в прямому ефірі. Тому якщо вам є що сказати, обов'язково дзвоніть до нас у студію за номером 050 210 08 98, номер прямого ефіру. Також своїми думками можете ділитись на нашій фейсбук-сторінці телеканал UA Донбас. Туди пишіть в приватні повідомлення, розповідайте нам про те, що відбувається у вашому селі, містечку або іншому населеному пункті. Діліться своїми думками, діліться своїми новинами, і їх також обов'язково будемо висвітлювати в наших вечірніх ефірах. На найближче засідання уряду Міністерство охорони здоров'я планує подати постанову, якою продовжать карантин до 12 травня. Про це на брифінгу заявив очільник Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. Міністерство планує запровадити пом'якшення, наприклад, дозволити прогулянки парками, які будуть чітко регламентовані, також пропонуватимуть відкрити музеї та бібліотеки. Чи готові музейні працівники до роботи, як закінчиться навчальний рік в умовах карантину та які вакансії пропонують під час карантину центри зайнятості, будемо сьогодні обговорювати у нашому ефірі і таким чином робити певний зріз карантинного періоду. Ви також можете долучатись до нашої розмови 050 210 08 98. Нагадую, номер нашого прямого ефіру. Дзвоніть, будемо працювати протягом наступних 26 хвилин. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 21 квітня в Україні 6125 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 161 летальний, 367 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 415 випадків, повідомляє Центр громадського здоров'я. В Донецькій області наразі лабораторно підтверджених випадків COVID-19 – 16 штук, у Луганській області – 25 випадків. Нагадаю, що сьогодні будемо говорити про роботу музеїв, і про це поговоримо з Катериною Філоновою, виконуючою обов'язки генерального директора Донецького обласного краєзнавчого музею. Вона просто зараз з нами на зв'язку. Пані Катерино, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Катерино, у Міністерство охорони здоров'я планують пом'якшити карантинні заходи і дозволити роботу музеїв і бібліотек. Директор художнього музею Олександр Ройтбурт написав у Фейсбуці, що відкриття музеїв до кінця карантину може стати ще більшим ударом, ніж їх закриття. В кожному залі музею повинні бути доглядачі, усі вони люди похилого віку, які живуть у віддалених районах міст, і зараз вони на самоізоляції. Під ударом може опинитись їх здоров'я, резюмує він. А ви як ставитесь до можливості відкрити музеї? Ну, тут я погоджуюся з директором Одеського художнього національного художнього музею. Дійсно, він має рацію. Часто доглядачами є люди похилого віку. Так само і у нас, зокрема, у філіях нашого музею, яких у нас три на території Донецької області, теж доглядачами є люди похилого віку, і це може, вони можуть наражатися на небезпеку. Пані Катерино, якщо говорити про удар по музеям, да, наскільки ось цей удар у зв'язку з карантином він був відчутний на початку карантину і зараз? Чи став карантин певним таким стресом для вашого музею? Ну, якщо говорити про наші музеї, вони переважно державні і вони не на госпрозрахунку, так ми залежимо від державного фінансування, тому сказати, що фінансово для нас це було таким великим ударом, то ні. Але, на жаль, нам довелося згорнути кілька наших проєктів. Ми перед самим запровадженням карантину відкрили виставку, і та цільова аудиторія, на яку ми розраховували, вона, на жаль, не змогла, і багато людей не змогли її побачити. Так само у нас зірвалося кілька от виставкових проєктів, які ми маємо втілити в травні. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за проєкти, тому що, власне, це було моє наступне питання. Чи зірвалися якісь проєкти, які ви планували представити у своєму музеї? Так, як я казала, ми перед самим початком карантинних заходів відкрили виставку «В'язні сумління» разом з музеєм шістдесятництва. І вона пропрацювала буквально 2 чи 3 дні,
і змушені були закритися для від... і ми були змушені закритися від для відвідувачів. Також ми планували проведення кінопоказів в нашому музеї, і цей проект нам не вдалося запустити. Перенесся про ще один виставковий проект, який ми планували разом з газетою «День». Ну і не знаю, чи вдасться, будемо, мабуть, теж перенесений проект, пов'язаний з етнографічною виставкою. Так що от є такі моменти. Ну, насправді, що стосується самої роботи, то музейна робота – це не завжди робота з відвідувачами, це і робота з фондами, і багато дуже бюрократичної роботи, адміністративної роботи, і ми цим займаємося і зараз. Частина працівників, особливо тих робот, яких не можна організувати дистанційно, пішли у відпустки, оплачувані відпустки, а частина продовжує працювати дистанційно. А також є люди, які забезпечують цілодобову охорону музеїв у наших філіях. Це в Покровському районі, Волноваському і в... Пані Катерино, скажіть, будь ласка, можливо, через те, що запровадили карантин в Україні, потрібно було когось скоротити? Чи всі співробітники залишились на своїх робочих місцях? Всі співробітники залишилися на своїх робочих місцях. Так, як кажу, дехто знаходиться у оплачуваних відпустках, робота деяких призупинена, дехто працює дистанційно. Науковою роботою можна займатися і дистанційно, окрім, можливо, фондової. Але ну, от, якось поки що цей, до 24 числа ми ще працюємо в такому режимі, а надалі ну, для нас добре, що є послаблення карантину, бо не факт, що ми одразу будемо готові працювати з відвідувачами, але деяка робота потребує виходу людей безпосередньо на робочі місця, хоча б у режимі чергування. Тобто, якщо карантинні заходи все ж таки пом'якшать і дозволять роботу музеїв, плануєте виходити на роботу? Безумовно. Плануємо виходити на роботу. У нас є робота по організації такої роботи з охорони культурної спадщини, по дослідженню, по виїздах на об'єкт археологічної спадщини, надання відповідних висновків або інвентаризації, паспортизації цих об'єктів. Такі роботи, я думаю, якщо буде послаблений режим, будуть можливі. Подякували вам, пані Катерино, за те, що приєдналися до нашого ефіру. Катерина Філонова, виконуюча обов'язки генерального директора Донецького обласного краєзнавчого музею, була з нами на зв'язку. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Це номер нашої студії. А далі плануємо спілкуватися з Мариною Мозольовою, це начальниця управління освіти Краматорської міської ради. З нею будемо говорити про те, як в умовах карантину закінчуватиметься навчальний рік, як планують складати зовнішнє незалежне оцінювання, як загалом департамент освіти оцінює ефективність онлайн-навчання, бо саме таким чином зараз навчаються школярі та студенти. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо вам є що сказати або ви маєте запитання до наших гостей, дзвоніть до нас у студію 050-210-08-98, номер прямого ефіру. Марина Мозольова, начальниця управління освіти Краматорської міської ради, приєднується до нашої розмови. Пані Марино, доброго вечора. Доброго. Пані Марино, перше запитання, яке хотіли, відповідь на яке хотіли від вас почути, от в уряді планують продовжити карантин через коронавірус. Раніше у Міністерстві освіти і науки розробляли три сценарії закінчення навчального року, писала «Українська правда» про це. Коли все ж таки і як плануєте закінчувати навчальний рік? Ну, по-перше, це не буде наше рішення, це буде виключно рішення міністерства. Але ми готові до будь-якого розв'язку цієї проблеми, як готові раніше закінчити навчальний рік, так і готові продовжити навчання, ну, хоча б то з середини травня, можливо, до середини червня. Це не від нас залежить, ви ж це розумієте. Але все робиться для того, щоб наші учні отримали якісне навчання. Це і дистанційне навчання, яке запровадили майже одразу після початку карантину. Ми до нього були готові. Хоча не все так відбувається, як нам би того хотілося, але все ж таки наразі ну, відпрацьована, майже відпрацьована вже система
навчання за дистанційною формою. Пані Марино, дивіться, було проведено онлайн-опитування учителів шкіл Донеччини та Луганщини, які беруть участь у проєкті «Освітній марафон». Це проєкт, який реалізують за допомогою міжнародних організацій. Тим не менш, відповідно до цього опитування, приблизно 25% учнів, як зазначено, це здебільшого учні з малозабезпечених родин, не мають жодної змоги підтримувати дистанційний формат навчання, крім телефонної розмови з вчителем. Скажіть нам, будь ласка, який відсоток учнів краматорських шкіл не має можливості навчатись дистанційно? Не зазначити відсоток, але разом з тим хочу повідомити, що дистанційна форма вдається дуже вдало. Є, звісно, є учні, які не мають зв'язку з вчителем, окрім телефонного. Ми зараз також проводимо свої опитування, в першу чергу батьків, учнів, як вони задоволені чи не задоволені цією формою, але в нас немає вибору. На сьогодні немає вибору. Тому пристосовуємось до умов. Пані Марино, ще одне запитання вам. Листом Міністерства освіти і науки від 16 квітня пропонується не проводити останні дзвоники і випускні вечори. Чи відомо вам вже у Краматорську, будуть вони проходити чи не будуть? Яке рішення прийняли? Ну, по-перше, це лише рекомендації. Звісно, що ми дослухаємось до міністерських рекомендацій, але ми ще не визначились з тим, чи будемо ми проводити і випускні вечори, і свята на честь закінчення шкільного року. Ми ще поспілкуємось з керівниками закладів, бо це в першу чергу їх рішення. На всі школи мають автономію в цьому випадку. Тому це буде рішення шкільних адміністрацій. Але ми з цього приводу будемо мати якусь певну інформацію, Напевно, за тиждень. Хотіли ще у вас поцікавитись. От державна підсумкова атестація для учнів 4-х та 9-х класів, її проводити в цьому році не будуть. Про це під час проведення онлайн-конференції у Фейсбук розповіла виконуюча обов'язки міністра освіти Любомира Мандзій. На яких тоді умовах після 9-го класу, наприклад, учні вступатимуть до профтехучилищ, як варіант? Звісно, атестацію відмінено, і для цього є наказ міністерський. Це не буде жодним чином перешкоджати учням вступати ані до технікумів, ані до професійних училищ, ані до 10 класу, оскільки всі оцінки будуть виставлені учням на підставі вже тих оцінок, які маємо ми за перший семестр, та оцінок за дистанційне навчання. Тому не бачу проблем в цьому взагалі. Пані Марино, останнє до вас запитання. Як в цьому році проходитиме ЗНО? Чи є якісь варіанти? Чи будуть діти здавати вдома ЗНО? Чи, можливо, будуть збирати їх в якихось відкритих просторах, наприклад, парках або громадських місцях, для того, щоб вони склали ЗНО? Ми готуємось до проведення вступної кампанії в форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Ми вже підготували наші заклади освіти для того, щоб пройти етапи ЗНО, включаючи аудіювання, що передбачає наявність пристроїв, і вважаю, що ми проведемо його в наших закладах, безумовно. Коли це відбудеться, також не від нас залежить, але ми повністю готові до того, щоб провести ЗНО на належному рівні. Подякували вам за те, що долучились до нашої розмови. Марина Мозольова, начальниця управління освіти Краматорської міської ради, була з нами на зв'язку. Далі будемо говорити про те, які ж вакансії нині в умовах карантину доступні мешканцям Луганської та Донецької області. Давайте послухаємо, як змінився ринок праці на Донеччині. Про це нам розповіла Валентина Рибалко, директорка Донецького обласного центру зайнятості. Вдвічі
зросла кількість звернень до центру зайнятості. Якщо в січні, в лютому поточного року щодня реєструвалось 150-200 осіб, то зараз ми опрацьовуємо щодня 400-500 звернень. Надано статус безробітного та нарахована допомога по безробіттю майже 7 тисяч мешканцям області. На 21 квітня чисельність безробітних в області склала 15 768 осіб. Це на 45% більше, ніж на відповідну дату минулого року. Протилежна ситуація у нас з вакансіями склалась в області. Їх кількість скоротилась і скорочення склало майже тричі. Якщо в минулому році вакансій було понад 2000, то сьогодні 705 вакансій. Які професії користуються попитом? На Луганщині в умовах карантину будемо обговорювати разом з Дмитром Поліщуком, заступником директора Луганського обласного центру зайнятості. Пане Дмитре, доброго вечора. Доброго. Скажіть, будь ласка, от ваша колега Олена Шуліка розповідала нам 3 квітня в прямому ефірі, що у районах кількість звернень у центр зайнятості невелика, а у містах їх кількість збільшилась на 25-30%. От пройшов майже місяць, а чи щось змінилось? Ні, тенденція та ж. Тобто в великих містах люди більше звертаються в пошуках роботи, ніж в районах. Правильно я вас розумію? Да, совершенно верно. В городах на сегодняшний день количество обращений больше. Як ви це поясните? Ну, дело в том, что в сельской местности все-таки сегодня больше спрос на полевые, на сельхозработников. То есть сейчас все-таки уже начинается сезон полевых работ, поэтому здесь тенденции такие, что в селе проще. Угу. Можете зараз загалом нам розповісти, яка є кількість вакансій у Луганському обласному центрі зайнятості? На дату на сьогоднішній день у нас 586 чоловік. 586 вакансій. І які це професії, скажіть, будь ласка? Ну, в основному це різноробочі, значить, грузчики, водителі, середній медперсонал. Поэтому в основному робочі професії некваліфіцированого труда. Ще також хотіли от поцікавитись, як змінюється рівень заробітної плати? От економічна правда повідомляє про те, що на 3% зросла вартість оплати праці водіїв початком карантину. Чи відбулось підвищення оплати праці на Луганщині? Ну, у нас взагалі такої статистики немає по оплаті труда. Ми маємо можливість тільки смотреть по тем людям, которые к нам обращаются. Скажіть, будь ласка, яка зараз загалом кількість людей стоїть на обліку в центрі зайнятості вашому і яку допомогу вони отримують? Що, ще не понял. Яка кількість людей стоїть зараз на обліку в центрі зайнятості і яку допомогу вони отримують у зв'язку з безробіттям? Ну, на сегодняшний день по области 7436 человек. Естественно, получают выплаты в соответствии с начисленными по шкале. Вот. Ну, зависит от уровня заработной платы, от трудового стажа, зависит от того, как человек, какие у него были выплаты, то есть от его страховых взносов. Поэтому тут как бы в среднем можно сказать, что где-то порядка 8-8,5 тысяч. Пане Дмитре, ще запитання до вас. Як загалом змінилася робота центру зайнятості в умовах карантину? Як люди тепер можуть звертатись? Адже багато хто знаходиться вдома на самоізоляції.
обращаются дистанционно. Регистрация происходит по электронным заявлениям. Вот, и день в день присваивается статус. Тобто процедура, в принципі, була спрощена. Я правильно вас розумію? Совершенно верно. Процедуру упростили. Пане Дмитре, таке питання до вас особисто. Як ви ставитесь до карантину? Чи очікуєте його завершення або хоча б пом'якшення його? От, наприклад, в Міністерстві охорони здоров'я планують дозволити прогулянки в парку. Ну, знаєте, я, чесно говоря, не отслеживаю ситуацию. Для этого нужно знать общую ситуацию эпидемиологическую. Ну, надеемся, конечно, что будет, скажем, в ускоренном режиме все это пройдет. Но, знаете, есть естественные вещи, которые не зависят от нас и не зависят от медицины тоже. Карантин, он дает возможность уменьшить процент распространения, а, скажем, как это долго продлится, это нужно отслеживать эпидемиологическую ситуацию и в области, и в целом по Украине. Подякували вам, пане Дмитре, за те, що приєднались до нашого ефіру. Дмитро Поліщук, заступник директора Луганського обласного центру зайнятості, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 21 квітня в Україні 6125 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 161 летальні, 367 пацієнтів одужало. За добу зафіксовано 415 нових випадків. Наразі у Донецькій області 16 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. У Луганській області 25 випадків. На найближчому засіданні уряду Міністерство охорони здоров'я планує подати постанову, якою продовжать карантин до 12 травня. Про це на брифінгу заявив очільник Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. І також у міністерстві планують запровадити певні пом'якшення. Наприклад, дозволити прогулянки парками, які будуть чітко регламентовані, і дозволити роботу музеїв та бібліотек. Давайте наостанок подивимося наш невеликий сюжет про те, як вберегтись від коронавірусу, які заходи необхідно здійснювати. Що слід робити, аби не захворіти на коронавірус? ВОЗ рекомендує дотримуватися основних правил безпеки на роботі, вулиці та вдома, і ви будете здорові. Завжди мийте руки з милом, особливо після вулиці та контакту з домашніми тваринами. Хоч лабораторно не доведено, що домашні улюбленці можуть заразитися коронавірусом, та все одно це може врятувати вас від інших хвороб. Ретельно готуйте їжу, яку збираєтесь вживати, особливо м'ясо та яйця. Намагайтесь уникати тісного контакту з людьми, які мають симптоми звичайної застуди або грипу. Якщо ви все ж таки захворіли та маєте звичайний нежить або кашель, не забувайте носити маску, які постійно потрібно змінювати. Слідкуйте за вашим здоров'ям, та якщо так станеться, що ваші симптоми збігаються з захворюванням на коронавірус, а це гарячка, кашель, ускладнене дихання, одразу звертайтесь до лікаря. Зверніть увагу, симптоми можуть проявитися від 2 до 14 днів після зараження новим коронавірусом. У багатьох пацієнтів він спричиняє запалення обох легень. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Любіть людей та думайте головою, бережіть себе та піклуйтесь про своє здоров'я. Побачимось з вами завтра о 19:20 в прямому ефірі передачі «Тема дня», яка виходить на телеканалі UA Донбас, а також на радіохвилях українського радіо «Пульс». До зустрічі, друзі!